НВК номер 10 навчається понад 2400 школярів. Учні 3-х, 4-х та 5-х класів уроки відвідують у другу зміну, бо не вистачає приміщень. Два роки тому біля школи почали зводити новий навчальний корпус. Наразі будівництво на фінішній прямій. Безумовно, що ця будівля нас трошки дасть можливість вийти в першу зміну. В експлуатації цієї будівлі у нас тільки одна паралель піде в другу зміну – це треті класи. Це буде великий плюс і для дітей, для вчителів і для батьків. З самого початку це була проєктно-кошторисна документація на майже 30 мільйонів гривень. І це мало бути кілька корпусів, в тому числі і надбудова над діючим басейном. Ну, але потім ми вирішили розбити їх на черги, завершити першу чергу, запустити її в експлуатацію. На будівництво нового корпусу з міського бюджету виділено близько 16 мільйонів гривень. 13 будівельники уже використали. Тут розташується 8 аудиторій, в яких навчатиметься більше 200 учнів старших класів. Також у новому корпусі розміщені господарські та адміністративні кімнати. Відкрити цю частину школи планують восени. Зараз ми виходимо на вулицю, робимо благоустрій, завершуємо роботи всередині, купуємо шкільні меблі, обладнання, комп'ютерний клас і плануємо фактично, я думаю, що на початку жовтня туди вже забрати дітей. Карина Нестер, Ірина Митюк. Новини міста.